Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні в Тернопільській школі номер 19 стартував чемпіонат області з баскетболу серед юнаків 2005 року народження і молодших. У ньому беруть участь 4 команди – Зборівська, Гусятинська та 2 тернопільських команди. Це вихованці Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту і команда Тернопільської федерації баскетболу. Головний суддя змагань Віталій Гонзяк прокоментував першу гру, у якій команда Зборівської дитячо-юнацької спортивної школи отримала перемогу над баскетболістами з Гусятина. Тільки що відбулася тільки перша гра між Гусятином і Зборовим. Зборів переміг з більшістю кількістю очок. Очок, напевно, десь плюс 22. На даний час Зборів команда одна з найсильніших, поки що виглядає, але я ще не бачу гри міста Тернополя, тому ще завчасно робити певні висновки. Тренер команди Зборівської дитячо-юнацької спортивної школи Михайло Наконечний прокоментував перемогу своїх спортсменів. Не вважаю там кульмінацією. 37-9 – це не було кульмінації ніякої. Грали в одну сторону. Мої підопічні виграли сьогодні, тому що вони готові, як той казав, до гри. Ну і дав би Бог їм ще здоров'ячка більше. Суперників дуже робила пробіжки і не грала в пас, грала для себе. А ми грали в пас і закидали все, що всі моменти, які ми робили. Чемпіонат проходитиме протягом 2 днів. Нагородження переможців відбудеться у неділю, повідомив інструктор-методист обласної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Чіпак. Під час пожежі у селі Ценів Козівського району сьогодні загинула людина. Сталося це о 6:35. Вогонь спалахнув у приватному житловому будинку. На місці знайшли тіло власника помешкання, йому було 44 роки. Повідомлення про подію до управління з питань цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації надійшло близько 13-ї години. Про це повідомив нам оперативний черговий Анатолій Крук. Причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Другий тур чемпіонату України із гандболу серед дівчат 2002-2003 років народження відбувся в обласному центрі. Змагалися команди зі Львова і Тернополя. Як це було, бачила Анастасія Чечко. О 8:30 у спорткомплексі Тернопільського економічного університету розпочинається перший тайм. У кожній команді по 7 гравців. На 5-й хвилині першого тайму рахунок відкриває львівська команда «Галичанка». Перша партія закінчилась з рахунком 10-21 на користь львівської команди. Я задоволений грою, тому що ми приїхали без основи. Наші дівчата 11 класу, вони зараз в Миколаєві з Галичанкою грають в суперлізі. А я взяв менших, молодшу трошки вікову групу, щоб наігрувати молодших для свого віку. Тому результатом задоволений. Звісно, є багато помилок, які треба виправляти, але в таких іграх якраз помилки і проявляються. Щось виходить, щось не виходить. У нас такі наступні етапи і завдання в нас завжди одне. Це тільки чемпіонство. Зараз те, що ми граємо групові раунди, то це йде підготовка. Якраз ми на цій підготовці практикуємося і виявляємо помилки, щоб йти далі. Під час другої партії команди беруть тайм-аут. Тренери дають настанови командам. Через порушення правил гравцем «Галичанки» суддя призначає пенальті.
обідно, що деякі ключові гравці травми отримали по ходу ігри. І так мусили хто з лавки виходити і доказувати, що вони щось вміють, щось це. Багато своїх м'ячів мене забили, реалізація підвела. Львівський спортінтернат, де зібрані кращі діти майже з цілої України. А в нас звичайна спортивна школа, діти тільки з міста Тернополя. Працювати є над чим. Щойно пролунав фінальний свисток з рахунком 20-38. Перемагає львівська команда «Галичанка». Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини. Третій етап змагань відбудеться 14-15 грудня. Тоді тернопільські гандболістки гратимуть з командою із Рівного. Сьогодні львівський аніматор Сергій Гармаш навчав тернопільських дітей створювати мультфільми. Майстер-клас він проводив у Палаці культури «Березіль» у Тернополі. Участь взяли 15 дітей, які відвідують анімаційні студії обласного центру. Про це розповів Сергій Гармаш. І на завершення про погоду. Завтра на Тернопільщині опадів не прогнозують. Вітер південно-східний, вночі 3-8 метрів за секунду, вдень від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, вдень від 9 до 11 градусів вище нуля. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озинків. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого завершення дня, головне мирного і сонячного неба. Наші новини також переглядайте на нашій сторінці у Facebook «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре.